Архистратиже Христов Михаїле, возопил єсть Богу миле. Хто Бог велі, яко Бог наш, показуюч на Люципера огненні палаш, аби його з небес сперти. І всім дияволом глави стерти. Архистратиже Христов Михаїле, возопил єсть Богу миле. Хто Бог велі, яко Бог наш, показуюч на Люципера огненні палаш, аби його з небес сперти. І всім дияволом глави стерти. Архистратиже Христов Михаїле, возопил єсть Богу миле. Хто Бог велі, яко Бог наш, показуюч на Люципера огненні палаш, аби його з небес сперти. І всім дияволом глави стерти.